Доброго вечора. Ви на телеканалі Думська ТВ. Починаємо працювати у прямому ефірі. Як завжди, обговорюємо найголовніші теми. З 18 до 20 залишайтесь з нами. В студії для вас працює Олена Єремєєва. Нікіта Тарола, наш перший гість у форматі вечора на Думській, народний депутат, кандидат у президенти Віталій Купрій. Вітаємо вас у студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Ну, давайте традиційно поговоримо про мету вашого візиту та про те, яким чином саме ДЕП, в яких умовах ви сьогодні зустрічались з одеситами, і що по підсумкам цієї зустрічі можете сказати? Дивіться, я кожен рік їжу по всім містам України, самим великим в першу чергу, для того, щоб захищати права людей і виконувати свої функції народного депутата, в першу чергу правозахисні. Минулого року 130 міст я проїхав. На жаль, не доїхав до Одеси. Ви знаєте, але в 15-му... Але доїжджають. Ну, я всю Україну проїхав, всі міста від 20 тисяч, окрім Одеської області. Так трапилось. Ну, я не буду пояснювати там причини, але от зараз я вирішив все... Для вас це важливо. Важливо, тому що я в 15-му був, в 16-му року так. Був. Я по містам, по портам, там дуже багато скарг людей розглядаю. Я приїжджаю. Зараз був прийом громадян. Це не були дії, які пов'язані з президентською кампанією. Скажу вам таке, що згідно закону про вибори президента України, народний депутат не може взяти відпустку і займатися кампанією. Це заборонено. Але залишається виконувати свої повноваження. Тому от я зараз саме тут. Але я не виключаю, що в березні місяці, можливо, треба буде повернутися в Одесу, провести такі агітаційні заходи, розповісти про свою програму кандидата в президенти, тому що вона дуже-дуже цікава. Ну, ви зовсім з ким не поговорили. Чи поговорили? З ким? З одеситами. Поговорив. Ну, у мене близько 20 звернень зараз. Дуже серйозні звернення. Є звинувачення в вбивствах, звинувачення в рейдерстві. Звучали дуже серйозні прізвища. Галантерник, наприклад. Я взявся до роботи. Буду зустрічатися в Києві з людьми. Тому що багато людей скаржилося, що в Одесі не можуть знайти правду. Ну, це щодо незаконної забудови, ви маєте на увазі? І забудова, і вибухи з гранатами, і жертви, а там замахи, там більше все. От, і це все, я вважаю, ну, то треба, якщо місцеві правоохоронні органи не працюють, треба буде на державному рівні вивчати. Я заступник голови правоохоронного комітету. Так, ну, насправді ваші колеги вже займаються цим питанням. Я вже говорила про створення слідчих комісій, також пов'язаних з тим, що відбувається в Одесі. Остання слідча комісія була кілька місяців тому. Ви не брали участі у... Нагадайте, що за комісія? Тому тимчасова комісія з питань розслідувань на замахи на активістів та вбивства активістів. Мене не включають в комісію. Я зрозумівся. Ну, тому що я дуже різкі питання піднімаю, я не даю фальшувати ці справи. Я зрозумів, за що ви кажете. А ті, хто в комісії дають, там у Стефана і подивіться мою діяльність, як я заявляю про владу. У кого є найбільша кількість розслідувань і кримінальних проваджень, відкритих за заявами про топ-керівництва держави? По Порошенку лише 9 у мене, по Гройсману 6-7, по Луценку 5-6. Ви подивіться, просто такий твориться безлад в Україні. Тому, якщо я захожу на таку комісію, я взагалі хотів би очолювати такі комісії, то я тоді однозначно ставлю запитання. От ви бездієте тут, керівник Одеської нацполіції, керівник Одеської прокуратури. Вас треба виганяти, розумієте? Це по факту? Чи ви розібралися? Чи ні, я по цій ситуації не знаю. Я тільки отримав звернення. Звернення дуже серйозні, прізвища серйозні. Люди будуть приїжджати до мене в Київ, і ми будемо на базі комітету правоохоронного розслідувати це все. Ну, також так. У вас є право відвідувати сесії міської ради, зокрема, також ваші колеги користуються цим правом залюбки дуже часто. Залюбки би приїхав, залюбки. На жодні поки що не. Ні, був, чор, по Україні буває. Ні, я маю на увазі в Одесі. На ваші ні. На ваші ні. Залюбки хочу потрапити, але виникає ситуація. Якщо вони співпадають з певними містами, де я теж уже запланував, то я не можу. Ну, скажіть, будь ласка, коли найближче я залюбки відвідаю. Ну, ви маєте бути готові, що ну, не дуже місцеві депутати полюбляють такі виступи народних депутатів, коли повчають. Я ви знаєте, виступаю жити, зараз, я виступив інші. Нещодавно, декілька днів тому, у Кам'янці-Подільському на сесії, я виступив в Луцьку. Питання, які зараз виступаю, вони всіх турбують. Я не повчаю місцеву владу, я просто розповідаю, як перемогти у війні.
Я той депутат, який вніс проект постанови про оголошення війни Російській Федерації. Угу. Дуже багато це обговорюється. Кажуть, що от раз ми оголосимо, значить піде Путін в наступ, нас всіх розіб'ють, смерть, кров. Угу. Нічого абсолютно не буде. Я роз'ясняю, що це дипломатичний наступ, це юридичний наступ. Зараз Генеральна асамблея ООН не приймала жодного рішення, яке засуджує агресію Російської Федерації. У Російській Федерації немає статусу ворогуючої держави. І ми не можемо тепер захищати наші інтереси. Тому я виступаю, роз'яснюю це на сесії. Я так розумію, що у вас є і розуміння того, яким чином припинити війну і вийти з цієї війни переможцем, і щодо там карти і конкретних пунктів. В проєкті постанови все визначено. Там 15 пунктів, 14 десь приблизно, що треба зробити. Ви також зареєстрований кандидатом в президенти. Ми, знаєте, говоримо, що цього року якась аномальна кількість кандидатів в президенти. Дуже цікаво, що саме стає мотивом брати участь у перегонах. Давайте подивимося на великий відеоматеріал на цю тему. Будь хто ласка. Вже зареєстрований. Повернемося і почнемо обговорення. Будь ласка. Кандидати в президенти Юлія Тимошенко, Володимир Зеленський, Анатолій Гриценко, Андрій Садовий, Олександр Шевченка та Віктор Бондар у четвер, 8 лютого, підписали меморандум за чесні вибори. За словами підписантів, документ покликаний захистити право громадян України на чесні вибори. Поки ви підписуєте, здається, я попрошу вас підписати, тоді ризикну. Ще один документ. До вас звертається Національна спілка журналістів. І Національна спілка журналістів України закликає кандидатів взяти на себе добровільні зобов'язання гарантувати свободу слова, її подальше утвердження і розвиток відповідно до світових стандартів вже тоді, коли ви, можливо, станете президентами України. Зробила довгу справу. В той же час ЦВК вже завершила прийом документів від кандидатів, які бажають очолити державу. Своє бажання стати президентом України висловили 89 осіб. Офіційно зареєстровано 44 кандидати. Вони вже почали звинувачувати один одного в підготовці до фальсифікацій та підкупу виборців. Зараз кожен українець знає, що президент завдяки своєму найближчому соратнику пану Березенка і всьому його корумпованому оточенню створює мережі в країні і роздає по 1000 гривень людям за голос. Це вже відомо всім. І ви не перекладете відповідальність на батьківщину, яка такими речами не займається. Я можу зараз чітко сказати, що я і вся моя команда, ми звертаємося до міністра внутрішніх справ негайно розслідувати ці речі. Оприлюднив інформацію про спроби підкупу виборців на суму в понад 2 мільярди гривень Анатолій Гриценко. Та інформація, якою володію я, вони вирішили виділити 2 мільярди гривень на підкуп. Порошенко своїх не дасть. Це будуть наші з вами гроші, щоб купити знову ж людей і щоб далі сидіти біля того корита. 2 мільярди гривень. І ключові фігури в штабі чинного президента, які це все організовують. Знову зараз говорю під запис Авакову, нехай порушують провадження, те, що відомо мені. Їх дві. Це Віталій Ковальчук, перший заступник глави адміністрації президента, і друге – це Сергій Березенко, тіньовий штаб, де зібрала таких креативних мерзотників, які це все роблять. Це депутат фракції якої? БПП. Представники БПП навпаки звинувачують в спробі фальсифікації своїх опонентів. Останнім часом іде багато сигналів майже з усіх областей України, що представники партії «Батьківщина», яку очолює кандидат у президенти Юлія Тимошенко, розпочала кампанію по підкупу виборців за збором персональних даних. Хотів би нагадати, чим закінчуються для рядових виконавців подібні ініціативи їхньої лідерки. У Кілії Одеської області зовсім нещодавно активістка «Батьківщини» була засуджена на 5,5 років ув'язнення саме за підкуп виборців під час виборів до ОТГ. Відзначимо, що остаточний список кандидатів президенти оприлюднять не пізніше цієї суботи. Перший тур виборів відбудеться 31 березня. Тож, будь ласка, хочемо почути ваші мотиви. І, знаєте, сьогодні говорять, що є певні кандидати, які насправді будуть боротися за президентське крісло, а всі інші – це статисти. Як ви це розумієте? Дивіться, я хочу сказати, вже проводилися соціологічні опитування, близько третини людей не хоче бачити старих політиків. Я хотів би розділити. От старі, там, Порошенко, Тимошенко, навіть Гриценко, розумієте, вони вже були. Вони вже показали, що ні на
що не здатні. І нова група. Так от, коли ми кажемо за нову групу, отут ми боремося за електорат, за підтримку людей. Є великий шанс отримати гарний результат і навіть пройти у другий тур. Я, в принципі, налаштований на боротьбу. Вони ні на що не здатні, я дозволю собі вчепитися за цю вашу фразу. А, старі політики? Ні, вони здатні. Вони здатні красти, обманювати людей, ні. Доводити країну до руїни. Ну, давайте будемо об'єктивними. Це ж також важливо, і людям, можливо, які зараз, ну, можливо, розглядають вас у якості майбутнього президента. Ви вважаєте, що от дійсно діюча влада об'єктивно ні на що не здатна? Сама гірша ситуація по стану боротьби з корупцією в Європі. Є таке? Є. Ну, це, самі низькі пенсії, заробітні плати. Ну, це ж є індикатор, розумієте? Ви, можете, ви впевнені, що працюють правоохоронні органи? Ну, весь світ, ви розумієте, що пенсія знаходиться на межі, люди на межі зубожіння. ООН встановила межу бідності – $5 на день. Ну, не може бути пенсія менше $5 на день. Це 4200 скільки гривень. А ми живемо зараз, можна змушуємо наші... Ну, давайте, економічний там зрост 3%, а давайте говорити про... Та це смішно виглядає. Після провалу в 30, розумієте, ми 50 років будемо боротися, щоб до нинішнього стану тільки Польщі дійти. Тобто, ви наполягаєте на тому, що об'єктивно жодних позитивних зрушень за останні 4 роки, враховуючи той факт, що Україні іде війна, немає? Самий гірший склад парламенту. Саме гірший президент, оскільки він обманув український народ. Він є колаборант з Путіним, я можу це довести в 10 там площинах. До речі, за моєю заявою СБУ відкрила кримінальне провадження по державній зраді проти Порошенка. І я хочу сказати, що в цій ситуації треба перезавантажити всі гілки влади. І тому обов'язково треба йти пропонувати свою програму, свої ідеї, боротися за перемогу. Якщо навіть не вдається перемагати, є парламентські вибори, треба створювати власну партію, заходити в парламент. Я зараз безпартійний, поза фракційний депутат. Ну, знаєте, в такому випадку говорять, що це така цікава реклама перед парламентськими виборами. Ну, давайте так. Я 13 років займаюся там піаром, рекламою, все. Але паралельно я відстоюю українські інтереси. Я допомагаю людям. Тобто, і це все позитивно. Ну, я йду своїм кроком, наприклад, особистим, так. Але і державі допомагаю, і людям допомагаю. Ми всі добре розуміємо, що для того, щоб навіть донести інформацію до потенційного виборця, треба мати якісь можливості. Саме там засоби масової інформації, чи то телебачення, радіо чи газети. У вас такого нема, щоб можна було козирнути? У мене є свій засіб масової. Ну, він не мій, він американський, це Фейсбук. У мене є деякі пости, ну, я вам скажу. Це така категорія людей, яка... Ну... Ви помиляєтесь. По Фейсбук, весь прийом громадян, який відбувся сьогодні, там була черга близько 20 людей, не менше, він відбувся виключно за реклами Фейсбуку. 20? Ну, вибачте, 20, хоч 20. Ви спробуйте провладний депутат буде приймати, ніхто не прийде. Я говорю, тому що хочу звернути увагу на, ну, ваші можливості, а саме фінанси, ми можемо говорити там про декларації. Для того, щоб брати участь у президентських перегонах, треба там 2,5 мільйони гривень. Так? Внесено. Ви внесено. Да. Щодо того, ну, такі попутні гроші, які треба використовувати, ну, для того, щоб надрукувати. Це в інше. Так. Чи є у вас гроші на це? І хто, може, вас підтримує? Давайте про це. Ну, дивіться, звісно, є середній бізнес, як підприємці, які мене підтримують. Ви мене можете сказати, хто, назвіть, будь ласка. Я одного назвав одного разу. Це Альберт Очеловський, клініка Біотехком, репродуктивні технології. Що відбулося після цього? Арешт клініки, арешт офісу, який він мені безкоштовно надав, де моя приймальня народного депутата і кандидата в президенти. Забирають автомобілі і все по сфабрикованій справі у несплаті податків, які розслідує хто? Військова прокуратура, яка не має жодного відношення до цього. Я вважаю, що зараз дуже важко пояснювати, хто тобі допомагає, але... Значить, на зустрічі ми з виборцями, звісно, знаходимо кошти, на газети ми будемо знаходити, але скажу, що мій виборець, він знаходиться в великих містах, і він користується і Facebook, і YouTube. Зрозуміло, це така ремарка, коли ми ставимо питання кандидатам в президенти щодо того, за які гроші вони будуть брати участь у передвиборній, ну, у цій кампанії, вони кажуть, що це бізнес. Якщо порахувати, скільки бізнесу підтримує українців, то Україна добре так, ну, багато бізнесу має, який має можливість ще давати гроші на президентські кампанії. Ну, це не ті гроші, про які там кажемо там президент Порошенко або Юлія Тимошенко використовує в своїх кампаніях. Ну, наприклад, надрукувати мільйон газет – це 220 тисяч гривень. В принципі, люди, які, ну, у них є задекларовані мільйони, два доходів, вони можуть собі дозволити допомогти. Я гривневий мільйонер, я не бідна людина. Я теж можу собі дозволити певні моменти розвиватися. Ваша програма?
Моя програма «Право понад усе». Встановлення принципу верховенства права через жорстку боротьбу з корупцією. Досить жорстку, тому що в мене розписаний повністю механізм, як, наприклад, я буду садити Порошенка, Гройсмана, покроково, що ми будемо робити, як ми будемо арештовувати їх активи в перший-другий місяць після набрання повноважень, не через 5 років, як зараз оце судилище над Януковичем, смішно дивитися. Він ніколи не буде засуджений, тому що по державній зраді. Так оці ситуації, все розписано, повертаємо награбоване, встановлюємо нові правила гри, і люди становляться жити набагато краще, і ми робимо ті кроки, які треба робити в перемозі над ворогом. І це оголошення війни, введення воєнного стану на окупованих територіях, а не те, що робив безлад Порошенка повсюди, розрив дипломатичних відносин з Російською Федерацією, арешт бізнесу, який належить Російській Федерації в Україні, з наступним стягненням його за судовим рішенням у якості компенсації, і чітка позиція на міжнародній арені. Має бути рішення Генеральної асамблеї Ради ООН, яке засуджує Росію і яке буде встановлювати процедури, щоб перемогти у війні. Допомагати нам. Останні соціологічні рейтинги бачила? Бачив. Хто лідер? Я вам розповім за ці рейтинги. Ви знаєте, КМІС, Києво-Могилянська академія. Я сам замовляю у них опитування. Ми це там... Разумкова ще. Ні, давайте КМІС. Це державна установа, Києво-Могилянська академія, факультет соціології. Я приходжу туди і кажу, дивіться, я у вас у осени замовляв рейтинг, оцінювання. Нічого я їм не казав, от просто вони дають. І у мене показує 3% рейтингу. Я кажу, а чому, скажіть, зараз, от я прийшов до вас, офіційний кандидат президента, у мене повсюди нуль ви ставите. Давайте викликайте. Викликають людей, приходять оці співробітники і показують опитувальний лист. Знаєте, перелік питань. Я кажу, а чого мене нема в списку? Ага, а я ж офіційний кандидат, офіційний. Чого ви не ставите моє прізвище в списку? А ви знаєте, замовник так сказав. Тобто, це всі опитування, оці коли проводяться як замовник. Вам так і відповідають, замовник. Хто сказав? А чому ви не вносите людину, яка офіційно зареєстрована? Це все маніпуляція, розумієте? Я вважаю, що треба зараз не соцопитуваннями займатися, а йти до людей, переконувати. Ви технічний кандидат. Ну як технічний, коли людина в політиці вже 13 років. Ви подивіться 41 рік. Ви подивіться, будь ласка, список. І ви там знайдете десь 8-10 людей, яких ніхто не знає, не знають мету їхнього висування взагалі. Ну, об'єктивно, давайте, все так. Ж таки, шансів реальних стати президентом країни, принаймні, у цьому році немає у вас. Ну, давайте, реальні, нереальні, ми подивимося, але якщо навіть буде невеликий відсоток, я все рівно заходжу в парламент зі своєю партією. А саме головне, я вважаю, дві особи в Україні можуть навести лад. Це президент і генеральний прокурор. У мене все готово для того, щоб надати пропозицію будь-хто буде в парламенті, щоб вони підтримали, щоб моя кандидатура була схвалена. Кримінальні провадження? Море є. Команда є, позиція є, сила волі, знання, юридичне... Діючий прокурор вас чим не вас? Це страшне. Це ж людина, яка... Я єдиний член, там два нас було, член правоохоронного комітету, який виступив проти нього на засіданні, який голосував проти нього. Я казав, як можна без освіти юридичної... Просто освіта, це єдина. Не тільки освіта. Ну, людина п'є, людина не приходить на робочі місця. Зараз генеральним прокурором є, по факту, не Луценко. Анатолій Матіос, щоб ви знали. Анатолій Матіос, головний військовий прокурор. Йому Порошенко доручає всі брудні справи. І він вирішує всі питання. Він переслідувати опонентів? Будь ласка, він. Військова прокуратура. Там щось там, якусь гадості, він буде робити. Оце я вважаю, що треба зупинити. Має бути чесний, порядний генеральний прокурор, фаховий, з командою, який скаже, все, стоп порушенню законності, стоп корупції. І це можна зробити впродовж декількох місяців. Щодо певних кандидатів, ну, хочеться почути вашу думку, ну, стосовно пана Зеленського. Яким чином у нього такий рейтинг, якщо ми можемо все-таки говорити, що рейтинг є? Так от саме ми говоримо, що велика кількість людей не хоче голосувати за старих політиків, вони хочуть щось нове. В принципі, ми так розділяємо, можливо, так і одне електоральне поле, так, нових політиків. До пана Зеленського і його заяви, що треба боротися з корупцією, я позитивно ставлюсь. Мене не влаштовує його бажання йти на перемовини з Путіним. З Путіним можна лише тоді йти на перемовини, коли він вже погодиться звільнити Донбас, наприклад, або віддати Крим. Оце вже на фінальній стадії. А до цього треба зробити юридичний наступ. Я вам про це казав. З вашого дозволу до нашої розмови долучаємо мера міста Львов Андрій Садовий телефоном. Пане Андрію, доброго вечора.
Дай Боже вам здоров'я, добрий вечір. Доброго вечора, дякуємо. Ну, певні питання хочеться вам поставити, ну і почути свою відповідь. Щодо вашої заяви, щодо можливого блокування будівництва сміттєприробного заводу у Львові, ви кажете, що на замовлення Банкової це може відбутися. Поясніть вашу думку і чому так може бути? Ну, коли почалася сміттєва блокада після підпалу полігону, власне, на Банковій Порошенко запропонував мені підписати угоду, і по цій угоді фактично Самопоміч мала втратити свою силу, і БПП, і Порошенко мали керувати Самопоміччю, тоді знімалася блокада. Я цю пропозицію не пристав, я сказав, що це, в принципі, навіть не підлягає дискусіям. І ми після цього рік прожили в блокаді. Я, чесно кажучи, би цю угоду ніколи би і, знаєте, нікому не показував, але коли ми, знаєте, домовилися з Європейським банком, взяли кошти, провели перші етапи тендеру, і минулого тижня голова обласної адміністрації заявляє, що він не допустить будівництва заводу за жодних умов. Ну, слухайте, де ми живемо, в правовій країні? Це ж навіть мова не про сміття, це мова про зневагу до суспільства. В Україні жодного заводу немає. Коли Львів має намір збудувати, показати приклад для інших міст, постійно вставляють палки в колеса. Тому, вибачте, тільки правда, тільки вперед. Скажіть, будь ласка, ну та така думка щодо, чому ви про це не говорили саме у той період, коли почули цю пропозицію, а скажімо так, тримали цю інформацію ось напередодні президентських виборів. Знаєте, тому що така інформація, вона не є корисна для країни. Я, чесно кажучи, думав, що вони вже розслабилися і більше проблем вставляти не будуть. Але коли високопосадовець обласної адміністрації заявляє, що він заблокує будівництво заводу у Львові, він це переходить м'яч з здорового глузду. Слухайте, в Україні жодного заводу немає. Так, навпаки, розумієте, я не говорю допомагати, не заважайте людям нормально жити і працювати. Алло? Так. Зараз погано вас чути. Якщо ви нас чуєте, останнє питання ставлю щодо вашого розуміння. Ви нас чуєте? Кажіть. Щодо того, якщо ви станете президентом, то ви вже навіть визначаєте певні посади, а саме там Оксана Сироїд буде генеральним прокурором України, Тарас Пастух теж буде мати своє місце. Це вже вирішено, це теж якась така, ну знаєте, передвиборча компанія, яка там, ну, більш на піар направлена. Оксани Сироїд я озвучив ще 2 роки назад, коли виникла ідея призначити Луценка генеральним прокурором, і для цього спеціально міняли закон, що генеральний прокурор був без вищої юридичної освіти. І я тоді чітко сказав, що це шкідливо для країни, і з Луценком нічого доброго ми не будемо мати. Пройшло 2 роки, і ви бачите, що у нас не боротьба з корупцією, а імітація боротьби. І я переконаний, що Оксана Сироїд як фаховий юрист зробить Генеральну прокуратуру дійсно тою інституцією, яка буде мати повагу і пошану, яка буде, знаєте, цю гідру корупції давити. А стосовно Тараса Пастуха, це дуже важливо, щоб міністром оборони була людина, яка реально пройшла зону бойових дій. Він був на війні, він воював, він, власне, з окопів був призваний до Верховної Ради. Зараз він очолює під комітет Верховної Ради. Власне, в комітеті працює з питань безпеки та оборони. Фаховий, відповідальний, має повагу в Збройних силах. Тому це є моя пропозиція публічна, щоб люди знали, що Садовий йде з командою людей, які фахово будуть наводити лад в країні. Алло? Алло? Так, дякуємо вам, пане Андрію. До зустрічі у прямому ефірі. А ви, пане Віталію, вже знаєте, кого будете назначати генеральним прокурором, кого будете назначати головою СБУ? Дивіться, однозначно є кандидатури, але от я хочу сказати, якщо я президент,
і я вольовим буду рішенням боротися з корупцією, то достатньо буде на посаду генерального прокурора призначити чесну людину, порядну просто, яка, можливо, і не має цих, знаєте, пробивних якостей, тому що я буду допомагати і буду, ну, скажімо, боротися з цим явищем. У мене є все. Що стосується, якщо працювати генеральним прокурором, і от «Самопоміч», я пана Садового слухав, там є певна проблемка. От я колись виступав президент Порошенка по введенню воєнного стану. І я вирішив використати свої можливості народного депутата і публічно перед президентом, я був десь 5 метрів від нього, сісти, знімати його на відео і сказати йому, він має відповісти за Іловайськ, нехай він нам не бреше, що він тут гарантує все. І я сів на місце депутата «Самопомочі». Ну, це саме крайнє там у них в місті. Так ви знаєте, що саме цікаво, що коли я почав президенту публічно, все, всі, вся країна дивилася це все, підійшов один із депутатів «Самопомічі» і каже, будь ласка, це ж наш президент, не ображайте. Він почав захищати Порошенка. Провладна партія. А він, а знаєте, що я йому сказав? Та мені похер, кажу, ваш президент. Ну, от це було зафіксовано, а це все. Оце от, розумієте, «Самопоміч». Боротися треба, реально. Я не проти, там нормальні люди. Олена Сотник, наприклад, мені дуже подобається депутат. У вас виступала нещодавно на сесії, я так розумію, да. Міськради. Фахово в юридичній сфері, по поліції ми працювали разом, законопроект носили. Є ще інші, там багато депутатів. Все. Але ну, треба бути рішучим. Не можна так, розумієте. Треба йти з цією владою боротися. Ну, щодо вашого висловлювання, про яке ви сказали, повторювати не буду, але щодо поваги до президента. Ну, ось ви стаєте президентом України, і на вашій промові там людина, яка є в опозиції, скажімо так, ну, також починає себе поводити. Не заперечую, якщо хтось щось буде казати. Я висловив думку українського народу 90% населення. Я вам гарантую. І я дуже просто сказав. Тому що люди хочуть його просто розстріляти за те, що він зробив з країною. За Іловайську трагедію, коли він паради робив і техніку забрав, і гинули люди. За Дебальцевський котел, за те, що не покарав винних, коли ІЛ збили літак. Так, добре, ви голосували за законопроект, який презентував президент щодо курсу в НАТО та ЄС? Ні, я взагалі вважаю, це така велика трагедія, коли люди не розбираються, особливо депутатів вели в оману. Ну, давайте спершу. Змінювати Конституцію в умовах воєнного стану заборонено самою Конституцією. Стаття 157. В умовах воєнного стану. В умовах воєнного стану. Скажіть, будь ласка, воєнний стан де-юре не введений, а умови є? Люди гинуть, території забрали, війська стоять іноземні, там техніка є, умови є. Я захищаю зараз юридичну дисертацію в конституційному праві саме по цій темі. І скоро буду виступати, це буде 14 березня. Я доведу це все перед науковою спільнотою. Цього робити не можна. Чому? Тому що коли ми це робимо, ми кажемо всьому світу, немає умов воєнного стану. Війни немає, ми не воюємо, у нас внутрішній конфлікт. Як ми будемо захищати наші інтереси назовні тоді? Це величезна проблема. Є Міжнародний суд ООН зараз. Ви знаєте, що він виніс в 17-му році проміжне рішення, що ми маємо стежити там або слідкувати за мінськими домовленостями. Що таке мінські домовленості? Це капітуляція України, де Росія не є ні загарбником, ні агресором, вона спостерігач і миротворець. І саме тому беззуба позиція, відсутність юридичного наступу, отакі зміни до Конституції, які є, вони знівелюють просто наші можливості в захисту українських інтересів. Ви самі кажете про те, що ви професійний політик, так. І всі ми розуміємо і знаємо, що головна така мета і справа професійного політика – це багато говорити, багато обіцяти. Ну, і це, ну, ви прекрасно справляєтеся з риторичною частиною питання і взагалі ваші функції і балотування президента країни. Все ж таки реально, от за що ви от дійсно можете зараз пообіцяти людям, які, можливо, також будуть за вас голосувати, що ви реально без популізму зможете зробити для цієї країни? Я думаю, що моя програма, вона оприлюднена, там немає нічого, що я не зроблю. Я спеціально підходжу. От хто мені може сказати за всю історію мого політика, починаючи з перших моїх виборів на міського голову, Дніпродзержинського міського голову, зараз Кам'янське в Дніпропетровській області, що я не виконав? Так, можливо, я не виконав, тому що я не набрав повноважень. Але отримуючи повноваження, зараз як депутат захищаю людей. Перше, що я зроблю, я зупиню корупцію.
Ви правильно назвали СБУ. Треба замінити СБУ, керівництво СБУ. І це, до речі, повноваження президента – забезпечити національну безпеку України. Корупція – це як ракова пухлина, вона роз'їдає наше суспільство, і це є загроза національній безпеці. Вважаєте ви, що корупція і український олігархат пов'язані між собою? Пов'язані, але головний олігарх – це Петро Олексійович Порошенко. Більше нема у нас олігархів. Це саме олігарх – це людина, яка збагачується незаконно, використовуючи владні повноваження. Хто, скажіть, будь ласка, зараз, окрім президента Порошенка, це робить? Його партнер Ахметов на формули Роттердам Плюс. Але якщо Порошенко не хотів би цього, не дав би він ні Ахметову, ні Пінчуку зараз заробляти, ні іншим олігархам. Тому Порошенка – це головне зло для країни. Я про це кажу давно. Я перший депутат, я обирався від Порошенка. Позапартійний. Перший, який заявив про це, і я в грудні 2014 року, і пізніше вийшов. Я не чекав роками там, його партії, не чекав цій коаліції ганебній в Верховній Раді, що Тимошенко рік чи скільки чекала, там Ляшко, всі. Я одразу розпізнав і вийшов. Знаєте, після чого? Коли Порошенко зупинив мою активність для того, що ми ратифікували Римський статут Міжнародного кримінального суду. Його називають Гаазький трибунал. Щоб ми могли судити, не ми, а світова спільнота, злочинців, російських офіцерів, які вбивають наших людей на Донбасі. Це особисто Порошенко в присутності 120 депутатів сказав мені: Віталій Миколаївич, цього робити не треба. Не робіть цього. Я сказав: та ні, тоді до побачення. Я з вами не піду. Добре, трошки давайте поговоримо про ЄС та НАТО. Якщо все ж таки ваша позиція там не змінювати Конституцію, але сам напрямок і зміни, скажімо так, ситуації в Україні, які б спонукали Україну і давали можливість і вступити і в НАТО, і в ЄС, вважаєте це необхідним і можливим? Дивіться, ще друга помилка. Не можна вписувати в Конституцію, яка має дії сотні років, назви якихось інституцій. А завтра не буде Європейського Союзу. Що ми будемо робити? Вдруг НАТО поміняється, НАТО плюс чи якась назва. Воно вже буде не діяти юридично. Це неправильно. Я вам скажу більше. Моя позиція націоналістична і така україноцентрична. Що відбулося з Сполученими Штатами Америки? Я вважаю, що у нас союзників зараз немає в боротьбі з Путіним. Коли вони нам надали зараз 250 мільйонів допомоги з Пентагону, зброя, там все гарно, все. А я запитую, а по моєму антикорупційному розслідуванню ми переплатили американцям 300 мільйонів за те, що вони поставили електровози General Electric. Казахстан було дешевше, в Індію ще дешевше. Вони на нас нажились, розумієте, ще 50. Навіщо нам їхнє вугілля пенсільванське, коли вмирають шахти, я був Червоноград на Волинь, Львівщина. Ви розумієте, що нам роблять? Нам постачають неякісне вугілля, ми не знаємо, що з ним робити, і це не допомога, це не союзник. Більш того, я вам скажу, що американці мають всю інформацію про транзакції незаконні Порошенка, Кононенка, Гройсмана, там всіх, вони нічого не роблять, щоб зупинити. НАБУ контролюється американцями, їздить директор НАБУ з детективами на звіт посольства США і радяться там, що робити з тим корупціонером чи ні. Це порушення нашого суверенітету. Не можна цього робити. Європа теж сама. Хьюмін Гарелі, будь ласка, посол Європейського Союзу. Я з ним спілкувався. І коли я йому розповів, що я 70 раз звертався до директора НАБУ з різними заявами по Гонтареві, по Порошенку, і він ні разу не відкрив кримінальне провадження, мені сміявся посол в обличчя. Каже, що ж ви так проти цього НАБУ? Я кажу, а де результати роботи? По мільярду на рік витрачається коштів державних, жоден злочинець не знаходиться, корупціонер у в'язниці. Це імітація. Їм вигідна Україна слабка, корумпована, щоб можна було по дзвінку знімати прокурорів, як Джо Байден, пам'ятає, тут дзвонить. У нас поки що немає суду антикорупційного. А не треба цей суд. До того, щоб суд подати на злочинця, треба зареєструвати злочин, треба допитати свідків, треба звернутися за експертизами, провести інші слідчі дії. Цього не робиться. Проблема не в судах, проблема в гнилих правоохоронних органах. Я заявляю це як заступник голови правоохоронного комітету. Коли ви плануєте іншого разу повернутися в Одесу? Ну, я от зараз прийшло декілька людей, кажуть, ми готові вам відкривати приймальню. Це ваші громадяни, одесити. От, якщо ми зараз... Ні, навіть прості. Просто... об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. У нас є кімната, ми на районі готові так, допомагати. Я кажу, ну давайте ви тоді звернетесь до нашої центральної приймальні, ми вас навчимо, як брати ці звернення. І почнемо, скажімо, розвивати правозахисну діяльність не кандидатську, президентську. Треба головне, щоб люди тобі повірили, щоб ти їм допоміг. Оцим я буду займатися. Віталій Купрій, народний депутат України, був у нас в студії. Невелика пауза, потім випуск новин, з яким вас ознайомить Юлія Долганюк. Після новин повертаємося.